Бувають погані дороги. Бувають дуже погані. А є дорога з Миколаєва на Кривий Ріг. Точніше, після Баштанки дороги майже немає. Лише орієнтовний напрямок. Проїхався цим шляхом та поспілкувався із місцевими жителями. Мій колега Федір Бондар, йому слово. Водій автобусу, що ходить рейсом Нова Одеса-Дніпропетровськ, Ігор, вже так довго їздить цим маршрутом, що звик. І ставиться до того, що колись можна було назвати дорогою по-філософськи, без криків та зайвих емоцій. Просто констатує, щотижня, максимум через 10 днів, автобус стає на ремонт. Необхідно замінювати цілі фрагменти підвіски. Ну, в принципі, розстояння одне і те ж. З Дніпропетровська до Кривого Рога, з Кривого Рога до Миколаєва. Розділено напополам. Там я доїжджаю за 2 часа, 2.20 максимум, з Кривого Рога до Дніпропетровська. З Кривого Рога до Миколаєва їду 6-6,5 часів. То ж саме розпит. Що тут можна? Вон, у фур колеса відлітають, просто вивалені. Не в цій, вчора бачила за глаза, просто колесо валяється рядом. Як у нас кажуть, корови, коли виходять з ями, б'ють морди. Приїдьте до нас, подивіться на наші дороги. Я їжджу дуже багато по Україні, і хужих дорог, чим в Миколаївській області, я не бачив ніде. Про те, що на Миколаївщині найгірші в Україні дороги, нам говорили часто. А від Баштанки до кордону з Дніпропетровщиною, мабуть, найгірші в нашій області. Дехто з водіїв, напевно, приймав відеокамеру на штативі за обладнання геодезистів. Тому була і така реакція на зйомку. І що ж це буде? Дорогу будуть робити чи що? Взагалі цю дорогу називають... Сказати, як її називають? Ну як? Хуєве направлення. Вот так, це з якого боку в який? З без різниці. Я не удивлюся, якщо навіть вони, ну зараз вони її, понятно, робити не будуть. Якщо навіть вони почнуть її робити весною, ну не дивлюся, якщо ці жуліки, бандюки, почнуть її латати. Це буде взагалі приділ. Приділ буде всьому. Я не дивлюся. Там Баштанка вже латає. Починають латати. То що там латати? Ну толку, що вони засипали щебенкою. Ось от осадки, воно ж ну, роздавиться. Ну куди? Куди по цій... Тут горнуть танком усе і заново стелить другу. Практично не можна провести больного чоловіка до обласної лікарні. У нас люди вмирають. Це напоминає геноцид. Ми просто говоримо, геноцид був колись Сталіна, а зараз геноцид наш. Тому що практично ми відрізані від всього. Ми вже два рази питались перекрити дорогу, нам обіцяють, але ніхто нічого не робить. При цьому версія про те, що дороги такі погані через великі вантажівки, підтримується не всіма. Я їжджу не тільки по цій дорогі, я в свої вихідні їжджу в Одесу, в Київ. І дороги, які построєні вже 7, 5, 6 років назад, по ним їздять ті ж грузовози намного чаще і більше, ніж тут. І ті дороги, як були 7 років назад, такі вони в ідеальному стані і є. Ми в'їжджаємо зараз в Дніпропетровську область, буквально вон, через 3 часа, і все одразу становиться явним. Тобто починається нормальна дорога, можна вже їхати хоча б на 4-й передачі. Дай Бог, щоб хоча б одна поважна людина сюди приїхала, чи прем'єр-міністр, чи голова нашої Миколаївської адміністрації, чи президент, щоб просто проїхався, подивився, пройшовся, послухав наш український народ. І що він думає, і що він скаже? Як відомо, жителі Нового Бугу неодноразово перекривали трасу Н-11 з метою привернути увагу до проблеми, яка стосується не тільки їх. Чи може бути оперативно прийняте якесь рішення для виправлення ситуації, не знаю. Але люди вважають, що влада про них просто забула. Ми питаємося законними методами. Ми два рази виходили на предупредительні забастовки, але це нічого не допомагає. Ви подивіться, дорога все глибше і глибше уходить під землю. Ми стаємося без дороги. Давайте нам якусь там санітарну авіацію сюди, давайте, щоб ми больних вивозили з цього району. Давайте щось нам дайте. Приїде хай президент до нас, чи глава нашої обласної адміністрації подивиться. Ця траса дуже загружена. Сюди йдуть всі контейнери з Южного порта, з Миколаївського. Сюди весь метал йде з Кривого Рога, сюди все йде машиностроєння, плюс щебінь йде сюди, плюс зерно йде. Федір Бондар з Новобузького району для телевізійних новин Миколаївщини.